Я вітаю всіх, хто долучився до ефіру 24-го каналу, і дякую тим, хто залишається з нами. Продовжуємо обговорення найважливіших подій дня, також проводимо аналітику міжнародних політичних та воєнних подій на годиннику 20.20. В студії Олекса Кіпкало. Слава Україні! Рятувальники виявили під завалами готелю у Краматорську Донецької області тіло загиблого британського журналіста. Про це повідомила прокуратура регіону у Фейсбуці. Російські війська вдарили по житловому кварталу Краматорська, ймовірно, ракетою «Іскандер-М» напередодні 24 серпня о 22.35. Зазначають, що на території зруйнованого готелю «Сапфір» дістали тілесні ушкодження четверо іноземних журналістів віком 38, 40, 41 та 46 років. Як розповіли у прокуратурі, чоловіки дістали мінно-вибухові травми, забій головного мозку, перелам ноги, контузії, різані рани та забиття тіла. Крім того, травми отримали двоє жителів Краматорська віком 32 і 34 роки, які на момент російської атаки перебували у своїх будинках. Раніше повідомлялося, що журналісти кількох іноземних видань постраждали від російського удару по готелю «Сапфір» у Краматорську. Одного із журналістів Reuters досі шукають під завалами. Раніше повідомлялося, що напередодні вночі російські військові вдарили по житловому кварталу міста ракетою «Іскандер-М». Голова Донецької ОВА Вадим Філашкін написав, що внаслідок ракетного удару по Краматорську постраждали четверо журналістів – громадяни України, Сполучених Штатів, Латвії та Німеччини. А ймовірно, під завалами тоді ще залишалося не знайдене тіло журналіста з Великої Британії. Ну і, власне, пізніше агенція Reuters повідомила, що від ракетного удару постраждала команда журналістів агентства, які висвітлювали війну в Україні. І тоді ж стало відомо, що не можуть знайти одного з журналістів, що він зник безвісти. До інших тем. Сьогодні вранці близько 11 години росіяни з артилерії обстріляли місто Українськ Селидівської громади на Донеччині. Удар завдали по цивільним об'єктам. Загинув місцевий мешканець, чоловік 1991 року народження, повідомили у прес-службі Селидівської міської ради. Ну і російські військові наносять удари по мирному населенню не лише України, але й на Курщині. А втративши контроль над територією міста Суджа, вони вдаються до хаотичних ударів важким озброєнням і безпілотниками. Про поведінку путінських військ, які можуть тепер бачити Суджу хіба в камеру дрона-розвідника, розповів офіцер Збройних сил України Олексій Дмитрашківський в ексклюзивному матеріалі видання «Новини Лайв». Російські військові застосовують і КАБи, і системи РСЗВ для того, щоб нібито вибивати українських військових з позицій, які зайняті. Натомість влучають, починаючи з пам'яток архітектури, те, що ви бачили, пам'ятник Леніна, влучають по приміщенням. Ну і дуже сильно працюють FPV-дрони, дуже сильно працюють ланцети, дуже сильно працюють зала, суперкам. Дмитрашківський також розповів, що у місті залишилося досить багато мирного населення, і зараз з них призначаються на тимчасові посади особи, що виконуватимуть функції місцевої влади. Вони формують запити на допомогу, якої потребують мешканці, і Збройні сили України організовують передачу цієї допомоги. Російські військові вже кілька місяців залишаються заблокованими на агрегатному заводі у Вовчанську Харківської області. Про це в ефірі українського телеканалу повідомив речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків Віталій Саранцев. За його словами, на заводі у Вовчанську вже не один місяць їх блокують українські сили оборони. На самому початку там було близько 40 військовослужбовців. Вони там зазнали втрат, є загиблі, є поранені лежачі, деякі поранені спроможні вести бій. Точну цифру речник називати не став. Проте розповів, що харчування і забезпечення російським військовим постачається за допомогою безпілотників. Я рідко говорю про спорт, каюся, але коли звучать політичні заяви, маю про це сказати. Олександр Усик зробив саме політичну заяву у своєму інтерв'ю каналу «Відео НВ», а він поділився планами на майбутнє, в яких прозвучав невідворотний намір стати міністром спорту. Ось як звучала 10-річна перспектива.
Я буду Усиком Олександром Олександровичем. І все. Я бокс я не залишу. Він завжди буде зі мною. Я буду працювати в боксі, я буду допомагати боксу. Це частина мого життя. Стану президентом Федерації боксу України. Попрацюю там, потім піду міністром спорту. Все. І буду займатися бізнесом і спортом. Нормальне, напевне, бажання, оскільки нерідко трапляється, що досягнувши успіху у ринзі чи на килимі, виховавши сильний характер, чемпіон шукає шлях свого подальшого розвитку. Проте слова Усика, напевне, потребуватимуть додаткового роз'яснення в тому, як він планує поєднувати посаду міністра і бізнес. Ну і про всяк випадок інформація. Після перемоги над Тайсоном Ф'юрі 18 травня у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді, Олександр Усик став першим абсолютним чемпіоном у суперважкому дивізіоні з 1999 року. А він виборов у британця пояс WBC, а також зберіг титули WBA, WBO, IBF та IBO. Наприкінці травня глава Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Аш-Шейх повідомив про те, що реванш українця та британця відбудеться 21 грудня 2024 року у Саудівській Аравії. І тепер до гучного затримання засновника телеграму Павла Дурова у Франції. Після його арешту російські посадовці отримали вказівку видалити робоче листування у телеграм, пишуть російські ЗМІ та популярні телеграм-канали. Це попросили зробити деяких силовиків, посадовців Міноборони, чиновників російського уряду та адміністрації глави Кремля, а також кількох бізнесменів. Засновника компанії «Телеграм» Павла Дурова ввечері суботи 24 серпня затримали у французькому аеропорту Лебурже, куди він прибув на своєму приватному літаку. Про затримання засновника компанії, що створила одноіменний месенджер, повідомила низка ЗМІ. За даними французького телеканалу TF1, Дуров прилетів до країни з Азербайджану. Разом із ним була жінка та охоронець. Передбачається, що Дуров у найближчі після затримання години стане перед слідчим суддею. Павла Дурова, деякий час тому було оголошено в розшук у Франції, повідомляє ТФ1. Дата створення відповідного запиту щодо російського мільярдера при цьому не називалася. За даними ЗМІ, причиною для ордера стала відмова Дурова співпрацювати з правоохоронними органами країни, а також відсутність достатньої модерації контенту у Телеграмі. Зважаючи на це, Дуров значиться підозрюваним у співучасті у незаконній діяльності, яка відбувається в месенджері. Зокрема, це наркоторгівля, тероризм, поширення дитячої порнографії, шахрайство та низка інших сфер злочинності. На своїй платформі він дозволяв здійснювати незліченну кількість злочинів і правопорушень і нічого не робив для співпраці у цьому питанні. Це цитата з видання. Затримали Дурова разом з його супутницею Юлією Вавіловою. Ви її щойно бачили на екрані, ось її кадри. Про неї відомо, що вона начебто криптоковуч. Рідні підтверджують, що вона не виходить на зв'язок. Ну, але в першу чергу я пропоную подивитися на месенджер з погляду використання російськими військовими і спецслужбами. Долучаємо до нашої розмови генерала армії та екс-керівника служби зовнішньої розвідки Миколу Маломужа. Пане Микола, як завжди, радий вас бачити і вітати в ефірі. Слава Україні! Вітаю, героям слава! От про затримку Павла Дурова у Франції, попри офіційні звинувачення щодо сприяння тероризму і торгівлі наркотичних засобів, у повітрі, ну, як на мене, запахло масштабним шпигунським скандалом. Чи може так бути, що Телеграм справді є джерелом надійного обміну інформації серед російської агентури, я підкреслюю саме надійного, по всьому світу, і російських військових, що пішли війною проти України? Ну, перш чого ми говоримо, що спецслужби використовують різні моделі зв'язку, включаючи Телеграм, включаючи різні моделі Фейсбуку, месенджеру, тобто немає обмежень. Єдине, що різні агентурні мережі використовують по-різному ці формати. І, як правило, особливо таємна інформація, вона не попадає ні в Телеграм, ні в інші засоби комунікації, тому що вони мають гриф цілком таємно-таємно. Вони не мають вихід в соціальні інші мережі, знаходяться на закритих носіях якраз інформації.
не зашифровані. От, як правило, це немає якихось єднань із відповідно глобальним світом, глобальною мережею. От, тому особливо таємні матеріали, вони не виходять якраз в цю мережу, і там багато спеціалістів говорять, що можна через цю модель вийти на секрети Росії, агентурну мережу, секрети війни. Тобто далеко не так. От, може бути тільки якісь тактичні матеріали, те, що обговорювався в відкритих мережах як порушення режимів секретності, але, як правило, оцілком таємні матеріали, вони просто-напросто і не обговорюються, і не виносяться на публіку, і не публікуються. Тому в даний момент часткові матеріали, які дійсно там можуть бути викриті, це те, що обговорювалися думки, може переговори окремих політиків там, де вони втратили, так сказати, ну, пильність, я прямо скажу. А якщо ми говоримо про реальні таємниці, вони дійсно мають гриф цілком таємно, знаходяться в суперкомп'ютерах, зашифровані достатніми моделями шифрування, і про них тільки можуть надпотужні спецслужби. От, відносно самого Дурова і компанії, як правило, Росія використовує і соціальні мережі різні, в тому числі Телеграм, для проведення відповідно інформаційної кампанії, для доведення інформації різних, так сказати, типів і різним особам, бо приховано до своїх прихильників, до агентури, але такого, прямо скажу, вони до глибокого штибу, на яку можна доводити під прикладом якихось загальних заходів, можливо, під видом бізнес-діяльності, можливо, якісь блогерська моделі впливу на суспільні процеси в тій або іншій країні. Отримає інформацію додатково про суспільні настрої, наприклад. Тобто один з секторів все може бути відкритий. Але от якраз про дуже таємні відносини, про агентуру, наприклад, про плани військового команди, політичного команди Росії, от фактично всіх мережах ми не отримаємо. І навіть сам Дуров до цього не долучений. Він використовується або прямо, або в темну для відповідних операцій, про які ми говоримо. Інформаційне, комунікаційне, формування політичних або інших позицій в тих або інших країнах. Ну і можливо для відкритих, ну вони в цілому та наче закриті комунікації, але фактично вони являються не секретними. От, хоча можуть в совокупності, якщо проводити аналітику, бачити, на які групи хто впливає, які люди, які організації, які засоби використовуються, як конкретно використовується Телеграм, які між ними розрахунки, тому що там часто фінансова основа. Тобто деякий матеріальний формат буде забезпечений. Але це, я ще раз підкреслю, не викриття резидентур або безпосередньо діяльності спецслужби російського керівництва. Тоді, пане Миколе, наступне питання. А що ж за така бурхлива реакція з боку російських чиновників, з боку російських військових на затримання? І чи може так виявитися, що... Ну, от як вони люблять називати, у них є таке слово, не знаю, від кого почув, ви даруйте за цей русизм, головотяпство, пробилося на такий рівень, що ну, в якийсь спосіб ось оця людина, яка, по суті, навряд чи є програмістом, чи хто займався реалізацією програмного продукту, так, що на цій людині замикається там, ну, я не знаю, якісь секрети, якісь ключі. От, насправді, як ж зараз попрошу режисерів, і ми з вами послухаємо, от, є заява в російському ефірі, прозвучало таке, як використовується Телеграм російськими військовими. Я попрошу режисерів, якщо ви бачите, має бути цей синхрон. Так, давайте послухаємо. Всім, хто хоче заблокувати Телеграм, буквально вчора ми наводили ескандери по Телеграму. Артилерія наша наводиться по Телеграму. Авіація наша наводиться по Телеграму. Подобається комусь це чи не подобається, це реальність. Ми воюємо в інтернеті. У нас, вибачте, трансляції з дронів ідуть через Discord. У нас наведення йде через Телеграм. Робота з нашими джерелами інформації йде через Телеграм. Подобається це комусь, не подобається. Ну, от попрошу прокоментувати вас таку заяву, це в ефірі російського телебачення. Я просто сказав, не зовсім професійна заява, тому що є військова сфера, яка вона обмежена, ніякі телеграми там не працюють. Це своя система захищеного зв'язку і наведення ракет, наведеться якраз літаків, йде по цій системі. Це якраз військовий системний зв'язок, управління, наведення, відповідно, захисту, комунікації, дезорієнтації. Тобто це, якщо ми говоримо про якісь інші речі,
які мова комунікація між військовими, які дійсно використовують телеграм для навіть для використання або в службових цілях, або навіть деяких коректування навіть бойових операцій. Це може бути, але це порушення, ще раз підкреслюю, режиму таємності, і це дійсно, що може виявити деякі нюанси або деякі, ну, такі тактичні секрети серед військових, які використовують телеграм. Але те, що це системно задіяна модель, ну, це просто-напросто вона не прийнята, тому що вона легко викривається. І прямо скажу, Агентство національної безпеки США легко входить в систему, отримує дані щомісяця мільярди по якраз інформаційних матеріалів про все, про Росію, про любі контакти і тому подібне. Російське ФСБ, СВР, головне розвідки, Росія це все знає. Тому принципово те, що то говорить на екрані, вони відповідають дійсності. От. Але такий іміджовий формат можуть говорити, тому що для них Телеграм, для них Дору, от є дуже важливий чинник. І частина тих інформаційних матеріалів, про які ми говорили раніше, не глибоко зашифрованих, або для системи реального управління військами, там є. Тобто великий блок тих матеріалів, які можуть нанести шкоду і Російській Федерації, і відповідно забезпечення інформаційної війни, інформаційних потоків, комунікаційних моментів, які вони легко використовують в цій ситуації. Це те, що наносить шкоду. А з іншого боку, до Росії треба стати на захист конкретної особи, тому вони задіють всі ресурси. От дійсно дуже важливо, як Путін, пам'ятаєте, одного кілера визволяв там чи з обміни, а тут така фігура, яка дійсно забезпечує такий потужний інформаційний матеріал, комунікаційну цю систему. От і тільки не скільки для військових, а для ведення великої потужної інформаційної війни, інформаційних операцій, от впливи на цілі уряди, на громадські суспільні думки країн, ряду країн, проникнення в їх системи і тобі їх підстави для використання, і це у них отримання інформації. Оце надважливо. Отут якраз вони можуть і бачать, що це і основний посил. А тепер прикривають, що там могли військові, могли. От, але ще раз підкреслюю, це те, що не відповідає системі зашифровки тих військових, так сказати, безпекових таємниць, які є в Російській Федерації. Телеграм там точно не працює. Угу. Ну, дякую, що розвіяли насправді ці міфи. Це важливо для усвідомлення, тому що наші ж цілком можуть намагатися водити за ніс, як то кажуть, для того, щоб відвести увагу від справжньої теми. А тут хотів би вас перепитати, отримати вашу думку, коментар з приводу того, що Дуров-то прилетів у Францію. І тут є два моменти. Він прилетів з Азербайджану. Він перебував в Азербайджані в ті ж дні, коли там перебував Путін. І існує думка, що він намагався знайти зустріч з Путіним, але йому відмовили. І наступний момент. Він прилетів до Франції, начебто літак сів на дозаправку. Але ж самі поліцейські і самі прокурори були здивовані, що він вчинить такий дурний крок, оскільки вони були абсолютно впевнені, що він до Франції не прилетить, оскільки він знає, що він там перебуває в розшуку. А на вашу думку, як можна розцінити такі кроки взаємодія з президентом Путіним і отакий от буквально політ в лапи французької поліції, прокуратури? Ви знаєте, в нього немає прямої комунікації з Путіним, і це його бажання зустрітися, воно просто було його бажанням. Як правило, Путін сьогодні нікого не допускає. Навіть найближче оточення і керівники спецслужб, військові часто не попадають до Путіна, за нашими даними. Він більше одинак. Хоча окремі доповідають періодично, але так, що він приймав там, типа Дурова там і тому подібне, як правило, це всі обмежить. Може, раніше це і могло бути років 5 назад, де він показав би свою лояльність, продвинутися, якщо використовувати телеграм в деякій мірі. Але він сам цим не користується, як правило, тому що боїться витоку інформації, зняття інформації з його джерел або щодо того, як вони будуть зустрічатися. Тому Дуров дійсно має надіюся на таку зустріч, але вона мало ймовірна. Хоче вже із режиму діяльності російського диктатора, особливо цей такий складний період, коли він нікому не довіряє. Щодо Франції, дійсно, можуть бути різні версії, але, скоріше, якщо це літак зупинявся на заправку, він передбачав, що якраз є якась модель захисту, екстерриторіальність якраз і самого корабля, і пасажирів, хоча такого насправді немає. Якщо є, відповідно, людина в розшуку, вона значиться, так сказати, в
польотних документах як пасажир, конкретно перевіряється поліція і затримується. Він, мабуть, на це не розраховував, не маючи глибокого досвіду роботи спецслужб іноземних держав і як його можуть затримати. Тому, скоріше, була така, як говорить, російський авось, от, але не прорахував ситуацію і був затриманий, тому що я не думав, що він сам готов був здатися французам в тюрму. Хоча цей варіант також не виключається. От, наприклад, який варіант, от не зустрівся з Путіним, в нього виникло вже сумнів щодо перспектив самого диктатора, а тут може якраз працювати в плані того, що він прилетів в Францію, тут здався правоохоронним органам і буде давати покази. Ну, це одна із версій. Скоріше всього, так немає, але і ця версія не повинна виключатися, тому що йому спасати себе від довгі терміни перебування за ґратами – це саме краще із слідством, із спецслужби Франції. І я так відчуваю, що будуть ще долучені інші країни світу, тому що він вникав і проникав в різні структури і Європейського Союзу, і європейських країн, США, інших західних країн. А тут дуже цікавий момент, насправді. Я чому все ж таки хочу ще трошки проговорити про месенджери? Ну, по-перше, це інструмент контролю за масами. Сформування каналів, особливо в Телеграмі. Та тут же я хочу пригадати не таку давню подію, як ліквідацію лідера терористів на території столиці Ірану, в Тегерані, у готелі. Начебто, як заявили американські спецслужби, його розташування було вираховано і переміщення за допомогою месенджера WhatsApp. Начебто Сполучені Штати це можуть зробити. Ну, WhatsApp належить компанії Meta, ну, тобто той же Facebook. Чи можливо таке припустити, що сам Дуров є носієм інформації про ті проекти, які були реалізовані за допомогою Телеграму? Ми ж теж не все знаємо про роботу цієї мережі. Ну, якщо ми говоримо про те, що є велика підозра, що він працює на спецслужби і інтегрованим був якраз ці системи, і ініціатива була за ними, чи він був засновником, то тут повністю контрольована спецслужба використання по повній програмі. Те, що я говорив, що він якраз внедряє ці системи світової мережі в різні, так сказати, структури влади різних країн, от громадські організації, міжнародні організації, військові, а тоді добуває інформацію при використанні, маючи ключі, маючи модель контролю. Оце дуже легко робиться, формуються якраз і різні моделі і контролю, суперкомп'ютери накопичення інформації, аналізу відсіювання і зрозуміло і тоді доповіді на вищий рівень. Тому тут різні версії можна задати, але, як правило, російська розвідка і контррозвідка готує інноваційні моделі і інноваційні системи, які сьогодні працюють на світових ринках, на світових інформаційних мережах. І тому, я думаю, зараз питання буде стояти відносно того, а чи належить він зараз до кадрового складу співробітників спецслужб, або активно ними використовувати. Як крайній варіант, можна в темно, але він не міг не спрацювати з державою Росії, а це значить спецслужби Росії, мінімум. А якщо це підготовлений ще проєкт, а вони, як правило, його готовлять, от, оце вже дуже важливо. Тоді вже вся мережа, яка була формульована, не дура, не є таким, що 7-5 во лбу, а якраз величезною державною машиною, а це спецслужби, аналітики, технології, от якраз ті айтішники, кібер, так сказати, умовно, хакери, які працюють на конкретну країну в цілому. Це вже глобально, і формується глобальна система, а тоді вже ті особи і уряди, і країни, які використовували, вони сьогодні під загрозою розкриття багато матеріалів, а тим більше Росія це використовувала. Чому Путін пішов на нашу державу війною? Тому що він по всім інформаційним матеріалам, включаючи Телеграм, отримав закриту інформацію з Європи щодо того, що європейські лідери країн не готові воювати з Росією, не мають для цього ні стратегічної позиції, ні бажання, ні сил військових засобів, ну, зрозуміло, що будуть мінімально підтримувати Україну особливо в практичній площині. Оце була вирішальна позиція, що Україна залишиться сама. Так же саме вирішується, що американці будуть утримуватися. Це не тільки агентурна розвідка, а це технічна розвідка, включаючи всі системи, які глибоко проникали в різні моделі інформаційних, так сказати, діяльності, в першу чергу владних структур, секретних структур, які між собою вели переговори, а часто буває не дотримуючись режиму секрету, це вже говорю про західні країни. Пам'ятаємо, як керівники
Бундесверу були переговори щодо плану України, використання Таурсу і тому подібне, а Росія перекоплювала. Тому в даній ситуації зворотня. Внедряються, слухають, аналізують, а тоді приймають рішення. Але те, що ви говорите, насправді розкриває масштаб і підступності, і хитрості, і винахідливості ворога. Причому на такому рівні, що практично будь-яка параноя, ну, зараз мені видається абсолютно виправданим інструментом. Тобто перестраховуватися доводиться абсолютно всюди. А чи є взагалі якісь рекомендації, як, наприклад, людині, яка має хоча б найменший доступ до якоїсь критичної інформації, як захищатися і як обходити, і, можливо, як помічати контроль за собою. Ми ж пам'ятаємо той же Пегас, який ставився на телефони і журналістів, і політиків. Це ізраїльська розробка. Можливо, ви знаєте ще якісь, на що треба звернути увагу? Ну, в першу чергу, прямо скажу так, не розкриваючи глибоко секрети, що всі новітні розробки контролюються країною виробництва і відповідної всі системи намагаються використовуватися спецслужбами. Тому і це Росія, яка використовує для агресивних цілі, і це інші країни, Китай, наприклад, або наші партнери, глобальні країни, використовують можливості різних структур, включаючи новітні розробки, включаючи глобальні мережі для своїх оперативних і глобальних цілей. Тому тут нічого нового немає. Де війна? Війна технологій, і всі комп'ютери, телефони часто прошиваються фірмами за участь спецслужб, а тоді слухаються, кого треба слухати. Я говорив, покійний Олавер Ковалев Плюш. От слухайте, що вам повилазило. Тобто слухають багато і всі. Але це єдине, що на кого насівано. Тобто слухати всіх мільярди неможливо. Але конкретні цільові операції відносно конкретних осіб, урядовців, військових, тобто представників спецслужб, тут да. От. Це все проводиться глобально. Як позбутися цього або щоб не було? Треба у тих випадках, коли передбачаєте, щоб була захищена ваша сім'я, ваше особисте життя, просто-напросто ніде не вмикатися в системні мережі, які виходять зовні. Це мінімально. От це те, що дійсно дозволяє любій спецслужбі і любій системі, Телеграм, там, Інстаграм, ми говоримо, Ватсап, входить ці системи і отримують інформацію. Тому, якщо ви вже працюєте з телефоном, значить під конкретним загрозою, що вас можуть слухати, а деякі мірі дивитися і боротись різні маніпуляції способом доведення різного роду інформації. От друга складова, це, якщо ми говоримо про вже більш серйозні речі, це зашифровка, це екранування приміщень, це не вихід якраз цих приміщень апаратури, наприклад, тих же сховищ, електронних сховищ секретних матеріалів назовні, але не підключаються ні до яких зовнішніх мереж. Якщо підключаються, це вже загроза, якщо ви засекречено там матеріали і тому подібне. Є потужні дешифрувальні машини. Оце вже спецслужби, які проникають, які проводять дешифрування. Це суперкомп'ютери, пропрацьовують мільярди варіантів дешифрування і розшифровки і намагаються проникнути. Але це при тому, коли дійсно є ще зовнішній виток от, через якісь додаткові мережі. І тут треба вже передбачати вже режим таємності. Третій варіант. Це телефонні переговори, але захищені телефони. На побутовому рівні такого немає, я прямо скажу. Слухати можна будь-який телефон, бо тільки бажання відповідна апаратура. Як спецслужб України, як ми говоримо, то це в рамках відповідно і рішень судів, це по кримінальним провадженням. Ну і зрозуміло, тим більше країна-агресор, це вже без ніяких санкцій, агресивна війна, порушення прав людини. Оце такі моменти використовуються. Паралельно ми пам'ятаємо навіть Американське агентство національної безпеки і відповідні спецслужби слухали своїх зарубіжних колег. Пам'ятаємо, навіть претензії були Ангела Меркель, що її прослуховували американці. Це вже партнерські служби виясняли ситуацію на вищому політичному рівні. Чому акцентую на вищих політичних особах? Тому що, як правило, вони захищені і технічно, і електронно, і обмежені відповідного використання різних засобів зв'язку, і то їх слухають і проникають. Саме краще, щоб нічого у вас не було, і в квартирі також. Якщо ми говоримо про ну, чистоту повну, тоді вже фактично шансів мало слухати, якщо ніхто не внедрився в вашу стіну або в стелю.
Цікаво, хоча насправді і тривожно водночасно. Я тут же думаю, у закритому приміщенні десь на якомусь там 9-му поверсі є вікна, які вібрують. Я не знаю, що є способи зняття інформації зі скла, в тому числі, яке вібрує від голосу СС. Ну ок, ми розуміємо, що це технології, які розвиваються, і ми не можемо позбутися смартфонів, ми не зможемо вже більше позбутися мереж, ну, якщо тільки не станеться якоїсь техногенної катастрофи, і вона відкине нас там на століття назад. Проте ми чітко можемо спостерігати, що в певною мірою розвивається так звана цифрова диктатура держав, оскільки держави контролюють своє населення, своїх громадян, свій народ через цифрові прилади. На вашу думку, чи це закономірний і чи це правильний процес еволюції суспільства? Ну, тут, можливо, так трошки філософське питання, але питання як до розвідника, як до людини, яка присвятила своє життя, служіння і державі, і народу. А наскільки це коректно, наскільки це правильна така еволюція, чи, можливо, все ж таки певною мірою мав би бути відхід і більша конфіденційність у простих людей? Я чітко займаю державну позицію і, відповідно, в першу чергу народу України. Ми повинні мати всі демократичні права, захист якраз чітко передбачений і безпека, і особистого життя, і то не втручання ні спецслужб, то навіть своєї держави, ну тим більше закордонних, перше, ми повинні захищати одних людей простих, ні, відповідно, порушення, пов'язане з якимись, ну, особливими правами держави. Якщо війна, в окремих випадках обмеження можуть бути, але це в виключних випадках, конкретних ситуацій. Все об'ємлюючи якоїсь заборони не може бути. Це вже було реальне посягання на права людини. Тоді ми фактично засвоюємо за демократію, за людей, за народ, за сім'ї, які повинні вільно себе почувати, а не бути під гнітом з одного боку зовнішніх загроз, а при перемозі тоді, можливо, внутрішніх якихось режимів, які будуть контролювати громадян. Це недопустимо. Я сам керував рядом напрямків підрозділу захисту національної державності, боротьби з тероризмом, СБУ, це контроль якраз за цей середовище людей, відповідно розвідка, яка контроль, і зовні, і внутрішні ситуації. Але завжди займає позицію захисту людини. І це пріоритет повинен бути в державі. Це відповідальність першого президента, уряду, відповідно всіх державних органів, першого тонко, спецслужб. Вони повинні втручатися в цю ситуацію і самі блюсти, в першу чергу, ці, відповідно, конституційні права. Ми приймали рішення, за закони готували для парламенту про службу безпеки України, про службу зовнішньої розвідки, про розвідувальні органи України, і там цьому особливе значення продає. Без системних бачення і санкцій, що це дійсно є реальний злочин, який, наприклад, проти людини і проти суспільства держави, ніяких дій на обмеження прав людини не може бути. Включає прослуховування, слідкування за ними, там, як вібрації та вікон, або внедряти кудись, або внедряти якусь агентуру під людей, щоб копали. Оце якраз недостойна держава. Це поліцейська держава. Тому в даній ситуації цього не повинно принципово бути. А використовувати технологічні засоби для покращення життя людини, для більш ефективного, наприклад, реєстрація, по те, що ми повинні через черги, прекрасно. Зняти проблему податкової не повинно бути, а яким способом діяти? Кожної операції, як ми давно пропонували ще при Кучмі, при всіх інших президентах, береться податок в автоматичному режимі. Випив фіжанку кави, і в тебе автоматично вже податок пішов. Провів операцію велику, і автоматично тебе банківська система відрахувала. Державна, банк, який працює вже, так сказати, в цій моделі. Ніяких не треба додаткових звітів податково, тому що в тебе автоматично контролюється все. Кожна твоя операція. Отут правильно. Тут купівля, продажа, бізнес іде, так сказати, вже на зовнішніх ринках, там працює система. Тобто ніякій поліції не потрібно, щоб кошварити бізнес. Ніякі податкові, тому що я вільний. Я заплатив податок в автоматичному режимі, ні про що не думаю. Виконував свої функції активно, і люди, працюючи в мене, були задоволені. Точно так же сім'ї отримав свою зарплату і в білу все. Там вже нема перспектив хабарів і взяток. Ні з боку чиновників, ні з боку бізнесу, ні з боку, тим більше, правоохоронних органів. Це як один із прикладів. Точно так же електронна митниця – це те, що позбавляє, в принципі, корупцію. Тому що та неможливої. От колись виступав на РНБО в цей час, і виступали генпрокурор, міністр
справ, відповідно, голова Верховного суду, ОСБУ розвідки, Ради безпеки і оборони України. Я говорю, давайте так. В першу чергу, оцей формат, який нейтралізує корупцію електронний, і саме головне, другий формат, почнемо з себе. З перших осіб цих органів і держави, президента, прем'єра, і себе, як генпрокурор, міністр внутрішніх справ, і всіх своїх співробітників. Тоді буде реальна перспектива перемоги корупції. А тоді формує менталітет антикорупційного кожного громадянина, але першого зверху донизу. Як зробили багато країн. Наприклад, Грузія свій час прийшла до цього ситуації. Від суперкорупованої країни, говорить, ментальності ми цього не сприймаємо, зараз нема цього. Точно так же в Малайзії, Індонезії, багатьох країн, які пройшли тяжкі випробування, громадянські війни, по тотальну корупцію, вийшли з того, що передовий, так сказати, клас прийшов до влади, сформував нову стратегію. І державного будівництва економічно, технологічно і інформаційно, безпеково, але на основі принципів якраз людськості, пріоритета людини, його прав, забезпечення всіма засобами, а не навпаки, подавити людину. Оцей формат недопустимий. Він не дасть ні прогресу ні людям, ні народу, ні українству. Ну, знаєте, пане Миколе, я насправді вам дуже вдячний за таку потужну державницьку позицію. І насправді оце усвідомлення, яке побудоване на принципах, воно і є запорукою того, що країна не буде скочуватися, ну, я сподіваюся, у цю цифрову диктатуру. Дякую за таке роз'яснення. Насправді воно абсолютно зріле і логічне, на мій погляд. Якщо дозволите, у нас лишилося ще 4 хвилинки. Я хочу вам задати питання з приводу подій на фронті. Ну, так трошки різкувато ми перемкнемося, але ну, така у нас ситуація. Дивіться, на сайті інформаційного спротиву я побачив матеріал про те, що можливе перегрупування російських військ на турецько-покровському напрямку. Це пояснюється утворенням певної дуги, тобто наступні прориви, якщо російські війська будуть вчиняти оці свої прориви м'ясні так далі, то вони сильно втратять в своєму особовому складі, тобто вийде до якихось катастрофічних наслідків. Що ви думаєте з цього приводу і чого нам чекати від ворога на турецько-покровському напрямку у найближчий час з огляду на всі ці події, які відбулися на фронті? Ну, в першу чергу, чому причина, що на турецькому напрямку продовжуються тяжкі бої і ворог намагається все одно протискувати по конкретним напрямкам, по конкретним населеним пунктам, не звертаючи увагу навіть на Курщину, що частина наших військових розраховувала, що все-таки буде послаблення. Ми не розраховували. Знали, що Путін поставив завдання продовжити наступальні операції там, не рахуючись ніякими факторами. Курщина, Брянщина, Бєгорщина, пробивати далі, завойовувати Донецьку, Луганську область повністю. Це супер завдання. Туди кидаються ще ті, які є в Росії, боєздатні частини кидаються, але і гине величезна кількість. Ми цю тактику вже зрозуміли. І тому згенерували туди і вогневі засоби, і сили. Маневруємо. Це не просто відступ. Да, ми відходимо. Це втрата території по окремим населеним пунктам. Але це маневр йде. Ми готуємо ті більш позиції, які відповідають сучасним умовам, а там були слабкі позиції. Там будівлі були, підвали були, вони знищені. І гинути там не було сенсу. А відійти на ті позиції, які дозволяли утримувати удари кабами умовно, і ракетно-мінометними системами, це вже зовсім інший підхід. А ці позиції, де вони зайшли, вже під нашим пристрілом були. А це потужні вали вогню. Тому від 1160 цю добу, а перед цим було 1140, 1270 і далі. Величезні втрати. Тут не може бути сухі цифри. Це те, що підриває потенціал ворога в самих тяжких участках. Покровський, Краматорський, наприклад, Торецький, і рядом з ними, оце те, що сьогодні ворог кидає, що тільки може, останні бойові досвідчені резерви і бойову техніку озброєння, включаючи і КАБи, і некалібровані, відповідно, авіаційні системи, зенітно-ракетні системи, дрони, не збавляючи, тому що передбачали перекинути на Курщину з цього району, не перекидають, Путін забороняє. Рухатися далі. Ми, надзвичайно, ви, прямо скажу, на оцій межі тримаємо позиції, але ми стабілізували ситуацію. Да, зманеврували, але носимо тепер удари. І резервів додатково ворога немає, щоб масовими ударами, гинучи або кидаючи під убій величезні кількості, вже точно нема. Це вже відчувається. Підтягується ще резерв з глубинки, але вже треба резерви на інші напрямки,
от зараз на Запорізький вже потрібно, на Херсонський, на Харківський, наша третя штурмова штурмує, відповідно, і вже займає окремі позиції, на тій же Курщині. А це супер удар. Це вже по престижу Путіна, який загубить територію Росії. Сказав, ні п'яді, ні віддадім. Та ніхто ж не посміє. А тут вже створив буферну зону, фактично до 38 кілометрів. І зірвали мости, і оточуємо ряд групувань там цілих. Це вже серйозно. Це вже не диверсійна кінська операція з боку України, що ми легко з нею справимося. Тут вже перестає в інший формат. Тому я передбачаю, що якщо ми ще в цій стратегії нові будемо наносити декілька ударів в інших секторах, а стратегічний, я рахую, все-таки повинен бути через якийсь період в тому місці, де ми почнемо наступ, а ворог там не матиме укріп районів, оце буде момент істини. Але сьогодні завдання, колись було в старому фільмі, нищити резерви ворога, якось було нищити танки. Тепер нищити танки, БТРи, БМП, живу силу, яка наступає, а це знецінює перспективу поповнення. Ми раз з вами говорили, 2 місяці знищується, виводиться з ладу ціла армія ворога. 72-75 тисяч, відповідно, тільки вояків. Тисячі танків, БТРи, БМП, ракетних систем, інших броньованих машин, тобто величезна кількість, які поповнити надкладно, особливо живу силу, яка повинна навчатися, мати боєзважені, мати вже строєві частини і не боятися воювати. Тим більше мотивація повинна бути. Отут вже величезна проблема. І ще в Росії вже тепер хто буде підтримувати, там тісні цифри, підтримують Путіна, режим, після Курську пошатнулась позиція, і друга складова не хочуть йти на фронт. Навіть ті, які пропонують мільйони рублів за те, що вони підуть на вже службу, вже зараз йдуть назад, тому що вмерти за мільйон – це фактично ніщо. От тому в даний момент все чекає Путіна. Він боїться якраз глобальної мобілізації, а вона вже в нього на носі. Тому намагається тими засобами, які залишилися, пробити все-таки цей напрямок, тиснути на нас і тоді, відповідно, під ударами ще по іншим територіям змушувати до якихось переговорів, але вже хоча б якимось чином на умовах Росії. А ми все зрозуміли. Тепер вже цих умов точно не буде. І раніше приймало. А в даний момент, коли вже наносимо контрудари і по території Росії, і в різних секторах, це вже буде трошки інша ситуація. Але нам треба ще потужно воювати в першу чергу в цих секторах, і особливо п'яче Покровський. Тут вже вирішальні моменти до тих системних змін. Дякую вам, пане Миколо, за роз'яснення і за цю чудову розмову. Ще раз подякую вам за вашу державницьку позицію, озвучену і ваш погляд того, якою має бути сучасна демократична держава. Це мені дуже справді припало до вподоби. Вам хорошого вечора, до перемоги, слава Україні! Слава Україні, до перемоги! Шановні друзі, я ж нагадаю, що на зв'язку зі студією був генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки Микола Маломуш. Говорили і про телеграм, говорили і про ситуацію на фронті. І добігає кінця ця інформаційна година. З вами був Олег Кіпкало. Пам'ятайте, Україна переможе. І не забувайте допомагати нашим військовим. Залишайтесь з 24-м.